Гаю, гаю, мій ти краю, моя верховина, стелить нічкою вкриває. Туманом, периною. Книга поезії, які оспівують 25 населених пунктів Закарпаття, днями побачила світ. Видання під назвою «На росяних отавах» написав Іван Козак. Автор ділиться рецептом натхнення. Неповторна, чарівна природа нашого краю. Це дійсно важливо, коли не вкохатися в таку природу, як Закарпатська, значить неможливо. Другий струмочок – це славна історія наших краян. І третій – це людські долі. Спочатку, звичайно, я брався не за перо, а за пензлик. Ну, але пензлик у мене потім відібрав син, це його художнє оформлення, а я почав займатися художнім словом. Окрім того, доступним читачу стало і видання Івана Синька, відомого фольклориста. У нововиданій книзі «Край карпатський очима етнолога» він розповів історію, обряди, традиції нашого краю. Не менш цікавою стала книга Єви Барніцькі «Мандрагога». Вона дуже приємна і вона робить по-сучасному. Ну, не випадково її книги відзначаються премією в Угорщині. Через кілька років і ми долучилися до того, аби і Єву Верніцьку презентувати тут на Закарпатті. Хочу сказати, що вдали. Це не експеримент, бо це продовження того, що ми випускали книги угорською мовою. Ну а книги надрукували у рамках програми підтримки видання творів місцевих авторів. Саме ці видання завершили поповнювати бібліотеку області цьогоріч. Програмою передбачено на 2019 рік 900 тисяч гривень на видання творів закарпатських авторів. І вже ті кошти закладені в бюджеті. Тобто, як кажуть, що є реальна можливість це видати гарні, хороші книжки, ну, по крайній мірі, такі, як ми видали в цьому році. Нагадаємо, у 2018 році зусиллями обласної програми надруковано 17 книг авторів краю. Попереду новий творчий рік.